цікаве життя, як ніч і день, як розділяє інколи людей на один берег і на інший берег. І ніяк не можуть вони зустрітися один з одним. Але бажання є. І знову ж таки, в цьому мені допоміг Йосип Осетський. Між двома берегами. Між двома берегами, ні останні клапки. Між двома берегами, швидка течія. І розмова дніма, і нема переправи. Природа саме цієї програми, такого музично-пісенного дійства, не може швидко дуже підготуватися. По-перше, корекції вносить саме життя. Воно приносить тексти, враження. І раптом, це незвично для мене, що все це вилилося в такому музичному форматі. Я драматичний актор, у мене 13 моновистав. Ми їздимо по всьому світі і демонструємо українське драматичне мономистецтво. Але володіння інструментом і такий трішки погляд на життя спостережливий у мене. І от я, набравши вражень самих різних, тому що дійсно я, от смотритель ночі, я дійсно виходжу в ніч, тому що дуже гарно вчаться тексти. От, ніхто тобі не заважає, тиша, спокій, знаєте, місяць. От, але коли ти ходиш і щось там собі думаєш, то раптом відбувається, можливо, якась неприємна ситуація вночі, можливо, навіть дуже приємна. Ніч – це зовсім інше життя. І воно теж присутнє з нами. Не «Шевроле» і не «Пежо», а «Жигулі». Старе авто біжить, несе у синю даль. І на шосе лягав уже ажурний світ. Така трішки загальна депресія, тому що, ну, ви самі розумієте, яка ситуація в Україні. Я вирішив створити програму, де не було б навіть політичних якихось моментів. А от повелася б розмова про прості дуже речі, про почуття. От дійсно, як б'ється серце. От воно ж тільки, розумієте, так би мовити, дає споживу мозку. А воно, виявляється, тримає там якусь пам'ять. Воно дійсно може вискакувати з грудей, коли може бачити ту чи іншу цікаву постать. От. І хотілося б, щоб люди оцих простих речей не забували. Хочеться зробити, щоб ця програма була жива. Комусь позичив я любові на півдня. Тоді умовили до завтра зачекати, а потім аж до самої зарплати. Хоч позичали тільки на три дня. Пробував я це зробити в класичному такому, ну, як я вже сказав, форматі, це шансон'є. Це завжди виникало в великих містах, коли люди, попрацювавши день, вони не знають, куди себе діти. Ну, театри є, там, ще щось. Але є розважальні, змістовні, не пустопорожні речі, а є змістовні речі, де буде просто цікаво дійсно сісти, подивитися, чи в концерт-холі ту чи іншу програму, випити гарного келих вина, поспілкуватися. Забути навіть те, що відбулося десь з кимось щось днем, зробити релакс такий і знову повернутися в життя. Мета моя – все-таки показати, що в нас в Україні є ось такий жанр. Навіть поглядом не обігріла, наче свічка надія згоріла і покраїла серце, мов ніж. Програма неймовірна, жива, і Володимир Петрович, він так співає, що просто можна заслухати. Тому всіх запрошуємо.
От сьогодні десь другий чи третій раз ми виносимо на суд глядача цю програму. Вона ще сирувата трішки, розумієте? Але в цій сирості є непідробна правда. Спочатку він прийшов, наспівав пісні, потім ми зібрали з хлопцями. Музиканти такі, що ловлять це з першого абсолютно акорду, ми швидко розкидали, приходив Володя, ми прогнали, ну це було недовго, ну от взагалі недовго. Мені дуже подобаються тексти, бо на відміну від багатьох зараз бардів, які там, ну у нас багато бардів, вони співають, складають тексти, але це все... Ну, не все, але там багато такого дилетантського є. Але він взяв тексти дуже класних професійних поетів. Зима, на серці зима. Зима, холодна і німа. Це новий погляд на пісню, на цю атмосферу, яка зараз відбувається. І тут тільки я залишив Йосипа Осецького, який по своїй суті, розумієте, ну, такий чоловік, який тримає в собі цілу палітру життєву. Не тільки такому якомусь одному напрямку, ті люди вибирають і, розумієте, видають поезію. Він багатосторонній. На цьому вечорі вперше побачив Володимира Смотрителя у такій ролі, коли він переживає текст і переживає для себе, але він переживає для нас, він не фальшивить. І він подачі цих пісень сьогодні, він просто неймовірний. Таким він ще не був. Може тому, що в нього день народження? Спочатку я хотів назвати сторож, там десь ну, таке, знаєш, смотритель, ще якісь такі слова. А потім є в мене такий хороший товариш, це Юрій Жерліцин. Ми з ним дружимо, він голова водоканалів України. І от коли я йому запропонував і сказав трішки ти смотритель, там, він каже, так ну назви прямо смотритель, от хай буде ночі. Я подумав собі, я кажу, так це ж прізвище, воно нормально, воно все зівпало. Дійсно, смотритель ночі так і вийшло, воно зафіксувалося. І я думаю, що це дуже нормально. В кожному є цей текст. Я не знаю, яким потрібно бути, ще смотрителем, щоб все це побачити, почути і відтворити. Ну і, звичайно ж, вона відображає повністю зерно нашої програми. Це пісня «Душа». Коли зустрінеться іще така душа, розхристана, ні випити, ні виляти. За все болить, що мить, що миті вилетить. Бо не холод, не витка, як у вужа. Душа, душа.